Одеські тепловики планують завершити опалювати будинки містян 5 квітня. Спочатку централізоване опалення планували вимкнути ще 31 березня. Проте продовжити сезон вирішили через несприятливі погодні умови. Зазначу, зазвичай батареї в будинках одеситів починають полонити в першій половині квітня. Якщо середньодобова температура протягом 3 днів не опускається нижче 8 градусів. Нагадуємо, що з лютого місяця цього року працює відновлена робота онлайн-кабінету, де ви можете повністю ознайомитися з тими існуючими тарифами, перевірити свою заборгованість, а також сплатити онлайн за тепло. Нагадаю, опалювальний сезон стартував 26 жовтня минулого року. У 2020 році опалення в будинках одеситів вимкнули 6 квітня.